Сучасне обладнання для кардіоцентру, який у нашому місті планують відкрити вже невдовзі, отримає безкоштовно університетська лікарня. Устаткування передадуть завдяки сприянню шведського кардіохірурга Могенса Бюге. Подібні проекти в Україні він реалізовує вже понад 15 років. Перед тим допомагав країнам Прибалтики. Насправді це для мене нічого нового, це справа останніх 20 років. Це обладнання зі Швеції, з університетських лікарень. Але це не одноразова акція, я можу це продовжувати також ще роками. Особливо, якщо ця процедура буде простою, не буде проблем з транспортуванням. Наразі документи для визнання вантажу гуманітарним передали в Мінекономіки. Попереднє обладнання прибуде в університетську лікарню за місяць-два. Обладнання дуже дороговартісне, дуже необхідне і буде використано в роботі кардіологічного центру. Це і монітори, це є екмо-апарат екстракорпоральної оксигенації, це інструментарій хірургічний, який дуже дороговартісний, і багато іншого. Медицина і технічний прогрес йде вперед. І тому допомога донорів, допомога інших країн в плані забезпечення діагностичною апаратурою дуже важливою і для нас, і завдяки цьому ми зможемо з своєї сторони покращити умови, а з сторони донорів покращити сучасним обладнанням для того, щоб дійсно зробити якісну медичну послугу. Нагадаємо, втілення проекту з відкриття сучасного кардіоцентру на базі Тернопільської університетської лікарні розпочали цього року. Як повідомили в ОДА, наразі там проводять реконструкцію операційного блоку, відділення анестезіології та реанімації, тривають інші монтажно-будівельні роботи.